Ще раз доброго вечора. Дуже приємно, що так багато людей у цей п'ятничний вечір прийшли сюди на останню подію нашої цілоденної програми. So my name is Sophia Diak and I represent the Center for Urban History. Я представляю Центр міської історії, один з організаторів цього заходу. Отож, сьогодні ми мали дуже насичений день, і я дуже коротко хочу сказати, як ми підійшли до цієї вечірньої розмови, підсумкових міркувань. Ми цілий день рухалися між різними полюсами, між ідеями та місцями, між тим, що було 100 років тому назад, в 18-19 році ми почали говорити про постімперський момент у Східній Європі, а згодом ми говорили про повоєнний момент, про поняття правосуддя і повоєнної справедливості. Таким чином, пробуючи намалювати ширший контекст для життя і життя і інтелектуальної праці і досвіду двох правників, які вчилися, хоча не народилися у Львові, але здобули юридичну освіту. І попередня дискусія нас привела у завершення 20-го і початок 21-го століття і у світ ідеї, тобто як живуть ідеї в юридичній площині, як вони співвідносяться з практикою. Ці заключні міркування, ми повертаємося до міста, в якому ми збираємося, і ідеєю і думкою, як завершити цю програму, яка створена навколо вшанування, розуміння спадків і спадщин юристів Герш Лаутерпахт, Рафаель Лемкін, привнести сюди місто, так як це зробив Філіппе Сенс у своїй книжці. Місто там є одним з персонажів. Ми не до кінця знаємо, чи позитивним героєм воно є. І от, власне, ми про це попробуємо сьогодні порозмовляти. Така книжка, яка вийшла минулого року і спопуляризувала не лише юристів, але і саме місто для дуже численної аудиторії. Тобто багато людей, якщо не дізналися, то пригадали про таке місто, як Львів. І з іншого боку, у Львові з перекладом українською мовою цієї книжки з'явилося більше людей, які дізналися про те, що люди, які стали дуже визначними і важливими у міжнародному праві і загалом нашому уявленні, чим є повоєнний світ, чим є ідея цивілізованості або щонайменше людяності. А у 20 столітті пов'язані зі Львовом. Відповідно, це зразу така перший відрух може бути, як гордитися цими людьми. Тобто це ще одні сини нашого міста. І у цій гордості, звісно, що коїться з одного боку можливість привнесення, повернення знання про те, що було мало знане, або не дуже знане, або не так знане, але так само скоїться, або є така небезпека, що за святкуваннями ми можемо пропустити нагоду, щоб поговорити про історію нашого міста відкрито, критично, вразливо, і поговорити про те, що це не тільки місто, яке надихало людей думати про інтелектуальні концепції, але це місто, де злочини проти людяності і де геноцид трапився на вулицях, у будинках, у подвір'ях нашого міста. І це місто, яке ніби ми знаємо, що змінилося населення, але про обсяги, а дуже часто про індивідуальні історії, про розповіді, пам'ять, пам'ятки,
чи спогади, записи. Ми знаємо все ще недостатньо, а ще менш недостатньо ми маємо це репрезентоване у таких місцях, як музеї, у таких процесах, як освітні, як школи. Наскільки ця можливість відкриватися і гордитися так само може бути можливістю для того, щоб вибудовувати більш адекватний стосунок до власного міста і так само до цього матеріального оточення. Місто, яке не було зруйноване, як ми знаємо, але місто, в якому було зруйноване декілька сот тисяч людських життів у різний спосіб, від вбивства до депортації. Це дуже загальні речі, і, в принципі, тобто, це ще один для нас шанс. Ми бачили, приклад, який би я хотіла привести на завершення такого свого короткого вступу, це приклад іншої людини, не правника, а приклад Станіслава Лема, який народився у Львові, який пережив війну у Львові, і який кілька разів відмовлявся від запрошень приїхати до Львова, які йому надсилалися і в 90-х, і на початку 2000-х. І, напевно, було якесь розуміння, чому є його нехідь до повернення до Львова. Він говорив про те, що цитував про те, що це як вернутися до жінки, яка вже живе з іншим чоловіком і має інших дітей, тобто це місто, яке відійшло. Але з останніми дослідженнями кілька років тому, які з'явилися, які набагато більше пролили світло про те, що він голосно мовчав, те, що Станіслав Лем пережив погром у Львові в внутрішньому дворику бригідок. І він сидів серед людей, які були євреїв, яких злапали на вулиці, в районі вулиці Городоцької. А він сидів у подвір'ї після того, як був змушений витягувати тіла страчених в'язнів тюрем після відступу радянських військ і тюрем НКВД, витягувати ці тіла і сидів і чекав на свою смерть, тому що цих людей, яких злапали євреїв і примусили витягувати ці тіла, їх потім розстріляли. Тобто сталося збіг обставин, його групу не розстріляли. Він пережив війну тут і окупацію, він виїхав як польський громадянин до Польщі. І так сталося, що в 70-х роках у Львові видали його книжку «Повернення зірок», в якому розповідь є про те, що люди по їх космонавти полетіли десь у космос і вертаються за 100 років. І тут на землі всі щасливі, тому що винайшли спосіб не мати конфліктів. І ця книжка була перекладена українською мовою саме у Львові у 70-ті роки. І це така історія, де ми маємо ці сигнали і не можемо до кінця зрозуміти, про що йдеться, через те, що немає розмови про те, про що, направду, боляче говорити. Про вбивство, про задіяність у вбивстві, про те, що місцеві мешканці, про те, що українська допомогова поліція, про те, що організація в організаційному рівні була причетність до злочинів, які згодом наші юристи описали. І на цьому такому вступі, який, напевно, пробує поговорити такі впровадження до того, як нам можна балансувати з одного боку святкування винаходів, святкування відомих людей, а з іншого боку і гордитися ними, а з іншого боку використати це як можливість говорити про речі неприємні, але важливі. І першим я хочу, за першою до слова, я дуже хочу запросити Ірину Старовойт з Католицького університету. Доктор Ірина Старовойт, яка багато писала і говорила, і пише, і буде писати про розірваність у пам'яті і потребу пам'ятання у місті. Ірино. Доброго вечора. Тут
сьогодні ми прийшли говорити також і про цю книгу, яку Філіп Сенс нам усім подарував, яка цього року, кілька місяців тому, вийшла українською мовою. «Східно-західна вулиця. Повернення до Львова». Я думаю, що ті з вас, хто вже її прочитали, знають, що вам такої книжки бракувало. Ми живемо, сучасні львів'яни, у прекрасному місті, ми про це знаємо, але ми живемо також у трагічному місті, прекрасному, трагічному місті. Пишатися можна чимось, що ми осягнули або що ми успадкували. Важливо, що це місто ми не осягнули до кінця, і ми його ще не успадкували. Була велика німота, велике мовчання стосовно того, хто тут був перед нами. І я просто ще раз нагадаю, що це місто в 44-му році остаточно припинилося, і майже як після ефекту нейтронної бомби воно почалося наново. Hard War, його стіни, його вулиці, його площі збереглися більше, ніж на 90% в цій страшній війні. Але люди цього міста, львів'яни, загинули або були звідси вивезені також більше, ніж на 90%. Отож, питання, чи добрими спадкоємцями ми є? Чи добрими спадкоємцями є сучасні львів'яни? Добре успадковувати те, що є радісною спадщиною, щось, чим справді можна пишатися. Значно важче ідентифікуватися з негативними елементами минулого, прийняти те, що було тут до тебе, над чим ти нібито вже не маєш контролю, але з чим, якимось чином треба давати раду, з чимось, над чим потім доводиться взяти відповідальність. Тому що спадкоємство – це не лише якби пожинання плодів, це також те, що ми зробимо зі своїм спадком і як ми його передамо далі. Йозеф Рот, який багато разів зупинявся в цьому місті як кореспондент, який багато знав про Львів початку ХХ століття, саме тут, у Львові, пишучи свій есей «Lemberg die Stadt», написав, що міста переживають мови і звичаї своїх будівничих. Львову довелося декілька разів пережити мови і звичаї своїх будівничих, і ніколи ще Львів не був таким гомогенним містом, як зараз. Ніколи в ньому не домінував один народ, одна мова і більше-менше один погляд на світ. Одначе, з пізньорадянських часів, коли сюди можна було приїжджати західним дослідникам, і коли вперше вони залишали свої коментарі, свої репортажі, що вони побачили у Львові, і польські, і американські, і канадські відвідувачі майже завжди спостерігали одну важливу річ для себе, дуже образливу для мене, як для читачки. Місто було чудове, люди не пасували до цього міста. Стільки років опісля, так 40 з чимось років опісля, люди все ще не пасували до цього міста. І я себе питаю, чому? І я думаю, що якщо ми згадаємо роботу з історією, роботу з пам'яттю, яка почалася тут з кінця 80-х років, то дуже часто це була робота з пам'яттю в національній пробірці. Як би то розказати історію Львова так, ніби він завжди був українським? Як би то розказати історію Львова так, щоб повернутися в минуле, але настільки, наскільки нам вигідно, так? До глорифікованої Австрії, яка дала просвітництво, дала рівні можливості і освіту принаймні всім молодим чоловікам в околиці. Розказати про Івана Франка, який дістав новий шанс на життя. Іван Франко про університет, в якому він вчився, той самий Львівський університет, написав, що в часи його навчання цей університет не був світочем науки і знань. І я думаю, що він не був, можливо, світочем науки і знань і декілька десятиліть опісля, принаймні в усіх ділянках зразу. Але ми знаємо, що там були окремі добрі професори. Тому що там був професор Айдукевич, потім з'явилася в трьох поколіннях Львівська школа математиків, пізніше Львівсько-Варшавська філософська школа. Тому що там був один хороший професор Макаревич, він навчив багатьох, так? Він навчив, напевно, не тільки Лемкіна і Лаутерпахта, але цікаво, що саме їх, хоч вони і не зустрілися в цьому місті, і як досліджує Філіп, можливо, не зустрілися в жодному місті в один і той самий час за все своє життя. Але цікаво, як про це жартував професор Макаревич,
Михайло Рудницький уже під час радянського домінування в цьому місті, коли хтось із студентів говорив цікаву думку, він казав: «Молодий чоловіче, носіть капелюха, думки мають здатність перескакувати з голови на голову». Тобто ми можемо сказати, що це місто все-таки було також якимось колективом надзвичайно інтелігентних, розумних, мислячих людей, які намагалися бути прозірливими, які намагалися бути корисними для свого часу. І якщо зараз ми говоримо про минуле, минуле, яке ми зачіпаємо на цій конференції, в цих стінах ратуші, те, про що ми будемо говорити, мабуть, ще багато років опісля, для нас це таке минуле, яке не до кінця минуло. Тому що тут йдеться про те, що ми дістаємо ретроспективні новини. Для багатьох із вас те, що ви чуєте останні роки про Львів, це новини. Цього не писали в газетах, коли це був початок 90-х чи на початку 2000-х. Це все ще відкриття про своє тепер уже рідне місто, правда? І як досягати справедливості у стосунках з недавнім минулим? Якщо правники стурбовані тим, щоб побудувати і жити в справедливішому світі, то чи ця справедливість є тільки проспективна, орієнтована в майбутнє? Чи ми можемо досягнути цієї справедливості в майбутньому тоді, коли ми хоча б в міру своїх умінь і зусиль досягнемо також справедливості у стосунках з минулим? Отже, мені здається, що Лемкін і Лаутерпах зробили, що тільки могли, щоб наш світ залишити справедливішим, безпечнішим і людянішим. Тепер питання до нас: чи ми зробили, що могли? Насправді, ми все ще трохи залишаємося акваріумом в океані. Ми пливемо, це місто, яке оголосило, що воно відкрите для світу, воно пливе назустріч інтеграції, Європі, вестернізації, великому світові. Але насправді, відкрившись для світу, це місто відкрилося також для багатьох генеалогічних пілігримів, для багатьох історій, які будуть повертатися сюди, і вони будуть ложкою жовчі, а не зацукреними ностальгійними спогадами. І тепер дуже важливе. Якщо ідентичність можна будувати навколо національностей, мабуть, ідентичність можна і треба будувати навколо міст. Особливо таких вібруючих, живих, розумних міст, яким хоче, намагається бути Львів. Треба згадати, що Лаутерпахт не залишився тут. Він поїхав до столиці тодішньої своєї країни, до Відня. Лемкін не залишився тут. Він поїхав до столиці тодішньої своєї країни, до Варшави. Зараз, я думаю, багато роботи в цьому місті спрямовано на те, щоб зробити реверс у цій мобільності, щоб не всі кращі люди виїжджали зі Львова після того, як вони тут отримають освіту, або після того, як вони тут провели своє дитинство і юність. Якоюсь мірою це вдається, але це вдається зараз тільки до певної межі, щоб ми могли думати про майбутнє цього міста, як про місто, яке має значення на карті, навіть поза Україною. Нам треба пам'ятати про ідентичність львів'ян, людей, які будували, робили це місто, які прожили в ньому свої життя, і особливо тих людей, яким не дали тут дожити такі життя, які вони запланували. Один із професорів Гарвардського університету, україніст Григорій Грабович, у своїх спогадах написав таке: «За задумом мого батька я мав народитися у Львові». Нам треба пам'ятати про тих, хто мав тут народитися і не народився. Нам треба дуже уважно пам'ятати про тих, хто лежить тут в масових могильниках, які мали тут жити. І, можливо, ми не мали тут жити, а вони мали тут мати продовження, а тепер його не мають. Так сталося, що ми є їхнім єдиним продовженням. Якщо ми не авторизуємо цю пам'ять, якщо ми не приймемо її як свою, ця пам'ять залишиться без людської опіки. І це буде нелюдяно. Дякую, дякую. Наступною хотіла б запросити до слова професора Дейвіса, Нормана Дейвіса, професора емеритуса університету в Лондоні, а також у Оксфорді, але так само автора книжок, які перекладені багатьма мовами, і одна з найгрубших книжок, які вийшли так само українською, «Історія Європи», була одним з найбільших відкриттів десь кінця 90-х для багатьох читачів тут.
книжка і досвід, про який я би хотіла вас попросити розповісти більше. А ви написали історію міста, яке дуже часто пов'язують з Львовом, історію Вроцлава, а міста з поділом, міста з розірваним 45-м роком, міста, до якого змушені були переїхати багато людей зі Львова, і місто, яке так само вибудовує своє більш адекватне і чутливе ставлення до минулого останні 20 років, і яке так само часто є взірцем для Львова, різним взірцем. Запрошую вас до слова. Thank you for the kind words. My first thought is that. Дякую за теплі слова. Перше, що хочу сказати, міста, які міняють свою ідентичність, їх є дуже багато насправді. Львів не є винятком в жодному випадку. Насправді, якщо подивитися далі в історію, міста міняють свою ідентичність абсолютно природно, це майже норма. Наприклад, Лондон почав своє існування як римське місто, де ніхто не говорив англійською мовою, і взагалі англійська нація як така ще навіть не з'явилася, її ще не винайшли. Два головні міста Шотландії були засновані валійцями, але насправді вони, може, про це не знали. Дублін був заснований як поселення вікінгів, і це були завойовники, ті люди, які приїхали морем і жодного зв'язку не мали до місцевого ірландського населення. І можна далі продовжувати. Стамбул не завжди був Стамбулом. Протягом багатьох століть це було грецько-мовне християнське місто Константинополь. Якщо говорити про 20-те століття, то, звичайно, про цю частину світу, то тут насправді відбулося дуже багато травматичних і драматичних подій. І в результаті маємо чимало міст, які змінили свою ідентичність, і в багатьох випадках вони насправді пережили зміну населення свого. Дуже змінився склад їхніх мешканців, і Львів, вочевидь, попадає у цю категорію. Софія згадала моє дослідження міста Вроцлава у Західній Польщі. Воно насправді дуже тісно пов'язане з Львовом, бо у них є спільна історія. І якщо десь у світі і є якась реінкарнація польського Львова, то це Вроцлав. Друге, що я мушу згадати, це поняття множинних ідентичностей. Ми дуже часто можемо чути різні узагальнення про те, що, скажімо так, Лемберг, давайте будемо називати його Лембергом, що у Лембергу жили три основні громади. Більшість – це були поляки, друга за величиною громада – єврейське населення та українці, або, як тоді казали, рутени або русини. Дуже легко вважати ці три групи і порівняти їх з абсолютно різними планетами, тому що вони насправді мали різну релігію, мову, традиції і так далі. Але якщо глянути ближче, то побачимо, що розмежування між цими трьома громадами були досить розмитими. Вони дуже багато в чому перепліталися, і на це було багато причин. З одного боку, було дуже багато змішаних шлюбів.
Цілком можливо, це відбувалося, і це очевидно спонукалося дуже багато римокатолики, щоб одружуватися з греко-католиками, особливо в сільській місцевості. Наприклад, шлюби, коли жінка з русинського села виходила заміж за римокатолика з якогось сусіднього поселення. І так само польська римокатоличка могла вийти заміж за чоловіка з греко-католицького села. В результаті ці люди цілком могли вважатися такими, що мають дві етнічності, національності. Вони, може, й жили в окремих різних селах, але їхні матері та батьки, вони протягом багатьох поколінь змішувалися. Так само, якщо ми говоримо про єврейську громаду, то насправді дуже тривала є історія, особливо протягом 19 століття, яка пов'язана з асиміляцією. Коли різні єврейські громади, тому що я ще мушу згадати, що не варто говорити лише про одну єврейську громаду, їх було багато. Протягом багатьох десятиліть у 19 столітті багато євреїв асимілювалися до домінуючої мови та культури. У місті, якщо, можливо, навіть і у всьому регіоні, польська стала основною, домінуючою мовою спілкування євреїв. Вони, власне, спілкувалися між собою польською мовою. Але до того ще було дуже багато євреїв, які одружувалися з представниками католицької громади. Тому навіть у колах інтелігентних, де люди були менш релігійні, вони приймали домінуючу польську культуру. Ця асиміляція зайшла настільки далеко, ну складно навіть оцінити наскільки, що коли настали часи Голокосту, і якщо подивитися детально на гетто у Львові, були цілі окремі райони в гетто, єврейському гетто, які були відведені для католиків. Були навіть цілі церкви, християнські церкви, де і сановники, і парафія, вони насправді вважалися євреями на думку нацистської влади, але насправді були католиками. Але насправді, якщо відкинути всі ці аспекти, це були люди, людські істоти з дуже складними зв'язками, стосунками. І у такому місті, як Лемберг, не можна говорити про чіткий розподіл між трьома окремими громадами. Ці люди з різними мовами, з різними релігіями, з різними традиціями дуже були перемішані між собою у різний спосіб. І це тривало протягом довгого часу. Про це не слід забувати. Оце відмінність між поляком та українцем та євреєм не була так дуже чіткою і категоричною. І останнє, що мушу сказати, власне, кого ми маємо вшановувати? Відповідь проста – усіх. Немає підстав виключати якихось видатних особистостей через їхню расову приналежність, релігійну приналежність, через якісь їхні інші зв'язки. Останні кілька днів ми багато говорили про цих видатних правників, які
часто мали єврейське коріння, але ми не говорили, навіть не згадували імена Стефана Банаха, математика, одного з провідних математиків 20-го століття. Він був засновником функціонального аналізу, ну я багато про це не буду вам розказувати, бо не знаю, але я історик. І існує ціла окрема школа істориків, які походять з Лемберга. Шимон Асканазі, провідний польський історик дипломатії, Балса, історик права. Про них, про всіх цих людей є написані книжки. Це все були вчені люди. Марія Конопницька, Спікнів Герберт. Станіслав Лем, який фактично в Кракові, колись я жив біля будинку Лема. І він є автором наукової фантастики, який ніколи не повернув. Ви розказали, що він ніколи не повертався більше до Львова. Але вшановуючи лише видатних синів і доньок міста Лемберга, Львова, Львова, ми таким чином якраз можемо оці відмінності, які встановили історики, подолати. І зараз я хочу запросити до слова Філіппа Сенса, який відповідальний щонайменше за повернення кількох відомих людей, але також запитатися, які очікування на майбутнє є від ефекту твоєї книжки і інші коментарі, звісно, що. Thank you, Sophia, and thank you, Office of the Mayor. I think. Дякую, Софія, і дякую міській раді, ратуші. Якби ви спитали мене 7 років тому, думаю, рівно 7, майже до дня, 7 років тому, коли я вперше потрапив до цього міста, до Львова, як би ми його не назвали, якою мовою би ми не послуговувалися, я не думав, що сидітиму тут цього вечора, так, 7 років потому, серед численних друзів, мушу визнати, із членами родини Лаутерпахта і членами родини Лемкіна, і говоритиму про це неймовірне місто і те, що чекає його в майбутньому. Я би сказав би, що ви жартуєте. Чого б раптом це мало статися? Я абсолютно випадково потрапив у це місто. Мене запросили прочитати лекцію щодо... Я мав читати лекцію про свою працю щодо злочинів проти людяності і геноциду. Мене запросив як Український католицький університет, так і університет Івана Франка спільно. І я прийняв це запрошення лише тому, що мій дід народився в цьому місті. У 1904 році я просто хотів знайти його будинок. Я хотів знайти будинок, у якому він народився. То була подорож і книжка про ідентичність. Йшлося про ідентичність, про знати, хто я такий, пізнавши, ким був мій дід. Це абсолютно то саме повідомлення, про яке нам говорить сьогодні Норман. Отже, я зараз сьогодні є особою, яка має з англійським паспортом і французьким паспортом, але частинка мене є львівською, і я завжди почуваюся тут дуже вдома. Я не сподівався, що мені доведеться написати книжку. Я не приїхав сюди, думаючи, що це так станеться. Так просто сталося, бо я знайшов не лише неймовірне місто, але і неймовірних людей. Студентів, з якими я познайомився під час цієї першої відвини, яких я досі знаю, які тепер мої друзі, і які
допомогли мені, неймовірно допомогли мені з моїми дослідженнями, за це я страшенно їм вдячний. Але слухаючи Нормана, і до речі, яке щастя для мене сидіти з вами тут в одній кімнаті, Нормане, ваша історія абсолютно справедлива. Я в книжці описую те, як під час перших відвідин, після першого семінару, який я прочитав на юридичному факультеті, перепрошую, на міжнародних відносинах в університеті Франка, тому що, і це справді дратує англійського і французького або французького міжнародного правника, тому що міжнародне право в цій школі права в Івана Франка не є частиною факультету права. Це такий залишок, тобто, що це нібито не право, тому займатися ним будуть міжнародні відносини, факультет міжнародних відносин, і маргіналізуємо ще більше, ніж зазвичай. Тобто, що ж робити? Будь ласка, поставте міжнародне право на факультет права. Але після цього першого семінару до мене підійшла молода жінка і сказала: історія, яку ви нам розповіли, я дуже коротко тоді розповів про Лаутербаха і Лемкіна, що я абсолютно випадково наткнувся на цю історію, і вона сказала дуже так спокійно: історія, яку ви мені розповіли, дуже багато мені означає, дуже багато важить для мене особисто. Я відразу зрозумів, про що вона говорить. Вона казала мені в найтонший спосіб, що вона, я не питався, що саме, чи польське, чи єврейське, чи вірменське, чи ще якесь походження, я не розпитував. Але це була частина її ідентичності. Але я також зрозумів, що вона не почувала, що їй не було комфортно обговорювати це, цей аспект своєї ідентичності. Це цікаво, бо це не єдине місце у світі, де таке буває. Таких місць дуже багато. Зокрема, і дедалі більше, і мені шкода, мені прикро про це казати, в Україні, де я живу, в Сполученому Королівстві. Це, на жаль, риса нашого сучасного світу. Але Софія має рацію, хоча книжка, яку я написав, це, по суті, стосується лише чотирьох людей: Лаутербаха, Лемкіна, мого діда Леона, чий будинок на вулиці Шепцького я знайшов, і не мусимо забувати Ганса Франка, який приїхав сюди в 42-му році і був і посіяв зерна з жахливого злочину, і йому допомогла величезна кількість людей. Про це ми трошки пізніше скажемо. Тобто йдеться про чотирьох чоловіків і два злочини: злочини проти людяності і геноцид. Лаутербах вважав, що треба захищати людей як осіб. Лемкін вважав, що їх треба захищати як тому, що вони є членами певних груп, і в межах цього біфуркованого, роздвоєної стежки лежить ціла людська ідентичність і ціла людське існування. Ми задаємо питання: хто ми? Кожна людина, присутня в цьому залі, в якийсь момент, як і я, як ми всі колись, запитає себе: хто я? Як я себе можу визначити? І як я хочу, щоб мене захищав закон? Може, останні запитання, це більше питання до правників, але це, по суті, те саме. Це, по суті, питання, коли ми говоримо, а чому я гідний чи гідна захисту? Чи гідна я захисту просто тому, що я жива істота? Чи гідна я захисту тому, що я є членом певної групи, якій належить цей захист? Чи, можливо, з обох цих причин, поєднання цих причин? Це питання ідентичності, але йдеться не лише про чотирьох чоловіків і два злочини. Йдеться також про одне місто, неймовірне місто, місто Львів, про яке Норман, Софія, Ірина вже сказали дуже багато, що мене дуже сильно зачепило і що дуже, дуже, дуже глибоке і сильне. Пишучи цю книгу, я не сподівався, що місто стане учасником цієї книжки, тому що, але так сталося, тому що я закохався в певному сенсі в це місто, попри всю темряву, попри весь жах, оскільки це неймовірне особливе місце, тут є щось захоплююче, і кожна особа, яку я привіз у це місто, ходить ним і думає: а я нічого не знав про це, я ніколи не чув про це місто, і чому ніхто ніколи його не згадує, чому воно взагалі не на карті, це одне з прекрасних міст Європи, і його забули, це було забуте, закрите місто протягом 50 років, під час радянського
радянської влади, тому що це було прикордонне місто, сюди не можна було їхати. Нормане, ви сказали, що ви сюди потрапили вперше в 91-му році. Якщо подумати, як це неймовірно. І ось зараз ви в тому місці, яке є, ну, справді, не лежить на проторених шляхах. Немає прямих польотів з Лондона. І це і водночас і кошмар, і також, але і величезне задоволення для мене. Я черпаю величезне задоволення, тому що люди, крім тих людей, яких я сюди привозив, я ніколи не зустрів жодного британця у Львові, за винятком Бена, якого я бачив тут багато разів, який живе тут. І це, безперечно, зміниться, тому що, ну, люди тут дуже привітні, тому що їжа прекрасна, тому що місто прекрасне, тому що тут найкраща кава у світі, на мою думку. Мені здається, що це кавова столиця світу. І тому що подорожі з часом спростяться, це стане простіше сюди приїжджати. З часу появи книжки я отримую досить постійний потік імейлів від людей, які присилають мені фотографії книжки перед одним з тих місць, на тлі одного з тих місць, про які я написав. Напевно, я десь 200 отримав таких імейлів, а книжка існує англійською, вона лише вийшла іспанською, італійською, щойно, французькою, українською, тобто виходить, ще 15 мовами має вийти, і ось раптом, я сподіваюся, що тут, що це що ви отримуєте нарешті прямі сполучення, хоча, звичайно, Львів – це не місто для Ryanair. Будь ласка, щось краще, ніж Ryanair, я вас благаю. Це як мінімум EasyJet, як мінімум. Тому, а може колись буде і British Airways, чи щось таке. Але я дуже сподіваюся, що ми не мусимо завжди мати справу лише з Ryanair. Але люди приїжджають озброєні цією книжкою, вони ходять, і вони всі в захваті. Але те, що сказала Ірина, що люди не знають про це місто, це не лише тому, що там британці, чи французи, чи американці, чи китайці, чи японці, чи хто там починає сюди приїжджати. Українці, які тут живуть, кількість українців, які мені сказали, я навіть не знав, що таке було. Що тут таке було, що тут сталося. Нас це в школі не вчили, про це нема книжок, цього нема в курсі історії, ми абсолютно нічого про це не знали. І в той момент, коли це найкраще зрозумів, найвірніше зрозумів, коли тут був 2 місяці тому, тут був величезний з'їзд PEN, міжнародного PEN-клубу, так, PEN International. І через, власне, East West Street, східно-західну вулицю, мене попросили відкрити цю подію. І лише коли я прибув у Львові за декілька днів до конгресу, я зрозумів, де відбуватиметься це відкриття конгресу, і це було головний зал університету Івана Франка, так, це величезний і прекрасний зал. І так сталося, що це та сама кімната, той самий зал, де Ганс Франк говорив 1 серпня 42-го року, виступав і проголосив масове вбивство 100 тисяч людей. Тобто я опинився рівно на тому ж місці, як колись стояв Ганс Франк, рівно через 75 років, майже до дня. І я зрозумів, що я мушу повішати фотографію, як Франк говорить в цей момент, так? І мені здається, що декілька з цих людей було там. І передній зал, це дуже великий зал, там може майже 1000 людей. І в передньому ряду сиділи всі важливі люди, всі там важливі, переважно чоловіки, мушу визнати. І сиділи вони там. І коли я показав цю фотографію на цей величезний екран, ми спроєктували цю фотографію, я побачив, як люди просто отетеріли, просто роти, просто щелепи просто впали. Я зупинив лекцію, але лекцію я написав наперед, і я просто зупинився і сказав, правда ж неймовірно, що більше людей навіть не знають, що в цьому залі почалося масове вбивство сотні тисяч поляків і євреїв. А потім відбулося за наступні 2 тижні, потім його здійснено. І після лекції, і це вже декілька разів ставалося, вже тепер, коли я вже тут був знову, дуже багато людей, які були студентами, підходили до мене і казали, Боже, а ми тут дипломи отримували, і ми поняття не мали. Ми поняття не мали, що було в цьому залі. І, тобто, наслідки, наслідок тут той,
принаймні для деяких людей, в тому, щоб відкрити сенс, в певному сенсі пам'ять, це відчуття пам'яті. І якщо були якісь зміни, навіть з того часу, як вийшла книжка, книжка вийшла в травні 2016 року, і так співпало, це співпало із початком упам'ятнення важливих місць. Коли я вперше приїхав сюди 7 років тому, тут не було значних позначок цих цікавих місць, які стосувалися моєї історії. Якщо зараз ви зайдете тут за рогом, тут там, де колись була синагога Золота Роза, ви побачите неймовірний меморіальний сад, простір зі словами людей, які колись походили з цього міста, і які визнають, що вони тут жили чи проводили час. Це початок певного моменту, що і мерія, мені здається, дуже відважно розпочала працювати з такою історією. Тому, безперечно, історія співпала, книжка ця, поява книжки співпала із зміною свідомості, яку я тепер відчуваю щоразу, коли приїжджаю в це місто. Я приїжджаю сюди, я приїжджаю думаючи про те, що стане. Я закрию тим, що станеться наступним. Тобто, наступним мені згадується історія одного з моїх улюблених викладачів міжнародного права, професора Філіпа Алларда із Кембриджа, який одного разу сказав групі студентів, що міжнародне право матиме якесь значення лише тоді, коли про нього говоритимуть таксисти. Десь через 10 років по тому я отримав листа від Філіпа, який сказав мені: «Філіпе, неймовірно, я сів на таксі вчора з Кінгс-Кросу, і коли я приїхав поїздом з Кембриджа, я сів на таксі в Кінгс-Кросу, і таксист читав вашу книжку «Беззаконний світ» про Ірак і міжнародне право». Тобто це починається, цей процес починається. Таксисти говорять про право. Я не чекаю цього від Львова. Як ми бачимо майбутнє? Ну, ми говорили в назві про брендінг, так, про брендинг, про створення бренду. Можна уявити собі горілку Гершлаутерпахт, можна собі щось таке уявити. Або пиво Рафал Лемкін, пиво геноцид чи щось таке. Але можна уявити собі, я дуже з великою цікавістю слухав Шона Мерфі, мого приятеля, що одного дня може бути львівський з'їзд, присвячений злочинам проти людяності. Львівська конвенція. Чому ні? Чому уряд України не скаже: «А слухайте, а ось тут треба підписати, нарешті домовитися і підписати цю конвенцію». Мені здається, що мер може відіграти тут важливу роль. Чому ні? Чому не пам'ятати, не вшановувати ці всі? В нас буде завтра прогулянка містом, ми побачимо, мер відкриє дошки, то пам'ятні дошки трьох великих правників, крім Герша Лаутерпахта, Рафаела Ламкіна, також великого Луїзона, який жив тут у 30-х роках, і я свого часу його знав, я мав цей привілей. Очевидно, він єдиний з цих трьох людей, яких я знав, я слухав його лекції, я досить добре його знав, і він був тут в 30-х роках. І, тобто, це є ті кроки в правильному напрямку. Ми розуміємо, що навіть приїжджаючи з Лондона, ми розуміємо складність вшанування, вкладність пам'яті. Я живу в країні, де немає музею колоніалізму. Немає музею рабства. Так? Британія винайшла работоргівлю. І тут в нас немає нічого. Тому тиша, мовчанка – це не щось. Ця країна, це місто далеко не єдине, далеко не монополіст з мовчанки. Будь-яка громада, будь-яка спільнота, яка пережила чи зчинила складні часи, їй дуже складно ідентифікувати ці речі. І тим більше це так, якщо ви недавно лише здобули незалежність і стали демократичною країною. Країною, яка стала демократичною і незалежністю лише, може, 25 років. Цілком зрозуміло, що ви ще на тій стадії боротьби за існування, ідентичність. І цілком зрозуміло, що перше, чим ви будете займатися, це не обов'язково, не конче там пам'ятні дошки, на яких буде написано, що тут ставалися ці жахливі речі в нашій країні. І, до речі, деякі з наших людей брали в них участь. Можливо, це прийде пізніше, з часом. Але, на мою думку, є потреба
ушановувати, пам'ятати певні з цих речей, де речі, де якісь ці речі ставалися. Я видав ще одну малесеньку книжку, яка називається «Місто Левів», «City of Lions». Її видала видавництво «Пушкін». Вона не вийшла українською. Власне, вона написана польською. І називалася вона, коли Йозеф Вітлів називався «Мій Львів», «Мій Львів». І в ньому він іде через місто, а я через 70 років іду за ним і визначаю дуже багато з цих, знаходжу дуже багато з цих місць, боюся, де відбулися складні, страшні речі з багатьма різними елементами населення. Тобто в 20-му столітті була дискримінація проти українців, я описував це на конференції сьогодні, коли я нарешті з'ясував з допомогою Івана Городицького студентські папери, студентські роботи з 26-го року, можна було побачити, що там була величезна кількість польських студентів, які вчилися в університеті Яна Казимира. Було низка єврейських студентів, але взагалі не було майже не було українців, тому що по суті майже їм було майже заборонено вчитися в університеті. Тобто це не те, що хтось мав якусь монополію на жахіття, чи на злочини, чи на жертовність. Ми знаємо, що все значно складніше. Але чесний порахунок з цим минулим, і який починається з відкриття цього меморіального саду. І це нарешті доводить мене до останнього, до завершення. Ще щось мусить статися, на мою думку. Одна з великих споруд цього міста, на якій ви не знайдете жодної дошки, яка відіграла щодо того, яку роль вона відіграла в моїй книжці, це давня школа права. Це менш ніж за милю звідси, це прекрасний простір, де як Лаутерпах, так і Лемкін слухали свої лекції з Озвальдом Бальцером. Ми думали про нього як правника, а не історика. Так, давайте посперечаємося про це. І професором Макаревичем, і багатьма іншими людьми. Зараз це біологічний факультет. І там є неймовірний музей, який сягає початком своїм до середини 19 століття. Там тварини, комахи, риби. Я декілька фотографій помістив в книжку. Це неймовірний, абсолютно неймовірний музей. Він не відкритий для громадськості, але там можна додзвонитися, домовитися і піти. І от ходиш там залами цієї колекції, оглядаєш цю колекцію і розумієш, що вона дуже своєрідна, що дуже дивно, що є музей природничий, так би мовити, якийсь стосується тварин, жаб, не знаю, там яєць, метеликів, жуків, комах, великих тварин, але там взагалі там нічого немає про людей, які там жили. І як з цим працювати, як з цим жити, це дуже складно, але по суті Львову потрібен музей 20-го століття у місті, який чесно дивиться на тотальність цього неймовірного багатого життя. І просто щоб на завершення, я думаю, так, мені належиться подякувати цьому меру, нинішньому меру, громаді, яка дозволяє нам бути тут сьогодні, організаторам подібним на таким як Центр міської історії, університетом таким як УКУ і університет Франка, правникам таким як професор Рабінович, який сьогодні присутній, який тут вже 50 років займається своїми питаннями прав людини, значною мірою непомічена робота, але ось раптом вона виходить, коли люди нарешті визнають, якою є спадок цього міста, яким є спадок цього міста. Тобто тут гобелен цей надзвичайно багатий. Так, і я думаю, що ви говоритиме наступ далі про те, якими може бути від нас наступ. Але це місто, воно як пластилін. Тут можна так багато зробити. І є так багато, за що я маю дякувати тим мешканцям цього місця, які відкрилися мені і поділилися своєю гостинністю, виказали мені таку гостинність за останні 7 років. Тому я завершу тим, що всім вам, Софії, і всім вам найбільші можливі подяки за те, що взагалі уможливили це. Дякую вам. Я хочу запросити до слова Андрія Москаленка, заступника міського голови. І у історії Львова після 91-го року мали вже кілька спроб
переосмислення брендування міста. Ми починали від національного, від українського П'ємонту, і навіть десь ще воно з'являється у різних документах фортеці української традиції. І поступово більше і більше, особливо останні кілька років, ми чуємо про інновації, креативність, про креативні індустрії. І знаємо про лого міста як міста відкритого до світу. Я би хотіла запитатися, власне, щоб ти поділився з нами, які можливості, які кроки ти бачиш з перспективи, власне, муніципальної, а кроки великі і малі, напевно, жодних кроків не є, жоден крок не є занадто малий, всі мають значення. А щоб коли CEO British Airways прочитає книжку, яку йому треба вислати, і будуть приїжджати більше і більше людей, що ми можемо розповісти і наскільки ми можемо це зрозуміти? Доброго вечора. Я думаю, що насправді, мабуть, чи не найбільшою цінністю нашого сьогодні разом з вами тут перебування є те, що така істина, як ідея знайшла місце, відбулася. Ідея, яка народилася у Львові, яка мандрувала, розвивалася, страждала по світу, в Нью-Йорку, в Лондоні, в багатьох містах світу. І повернулася сьогодні до Львова, відбулася. Насправді вона відбулася завдяки філософській думці, яку вклав Феліпе, завдяки, насправді, великій організаційній праці Софії, колег. І сьогодні, думаючи про цю розмову, про ці думки, я натрапив на одну таку дуже цікаву статтю, яка... Я просто так здалека заходжу для відповіді на питання. Я натрапив на одну дуже цікаву статтю Ланселота Лоутона 1935 року, в якій говориться про українське питання. І цитую, з вашого дозволу, тільки два коротких речення. В тому, що впродовж останніх кількох місяців Україна, зовсім невідома західова країна, опинилася в центрі світової уваги. І, гадаю, більшість людей може сказати, що знає мало або й нічого не знає про неї. Це не їхня провина. Для такого незнання є поважні причини. Поневолювачі України дуже добре подбали про те, щоб вона залишалась незнаною. Вони заперечували навіть її існування. Дуже важко уявити собі щось більш гідне осуду, ніж замовчування народу, який за давнім правом належить до родин європейських націй. Проте неконтрольовані події тепер вивели Україну на міжнародну арену. В час деспотії насправді проростають лише справжні речі. І той факт, той момент, той такий свого роду прецедент, який завтра відбудеться, коли ми будемо відкривати таблиці і будемо, можливо, і навіть це неможливо, так воно є, не всі знають про те, що слово «геноцид», засновники його мають відношення до Львова, те, що курс про права людини так само має в світовому поширенні корені зі Львова. Насправді це буде ставати певним прецедентом, і я тут хочу повернутися до Львова, тому що Львів має дуже важливе місто для України. Так, навіть згрубше, ми говорили вже про там про логотип міста, в тому, що ми намагаємося вкомунікувати, і 10 років тому зароджувалась така візія в тому, що Львів є відкритий для світу, в тому, аби відкрити місто. Та? І, бо насправді 10 років тому ще навіть ніхто не рахував кількість людей, які приїжджали до міста. На площі Ринок, де ми зараз з вами знаходимося, тут стояли все в автомобілі і було б дуже складно пройти. Сьогодні
це є там кілька мільйонів гостей, які щорічно приїжджають. Але коли ми говоримо про Київ, Київ є безперечною столицею України, є, як каже міський голова Львова Андрій Судовий, є серцем України. Але Львів є душею України. І душа завжди виконує трохи більше, ніж якісь офіційні формальні речі. Якщо навіть подивитися сучасну історію України, то фактично всі ключові речі, вони походили з Львова. Вони набирали обертів у Львові. І навіть якщо подивитися на структуру населення сьогодні, то близько 15-20% – це є молоді, активні люди. І студенти. І сьогодні є одна дуже важлива річ, яка, власне, відкриває можливість. Можливість в тому, що і не лише британські авіалінії, а, я думаю, дуже багато різних буде у Львові, які, власне, будуть давати змогу ще більше відкритися. Це є один дуже цікавий факт, який, насправді, не можна сприймати просто так, як ми звикли сприймати факти. Те, що саме сьогодні і саме зараз відбувається у Львові своєрідна зміна поколінь. І я одразу наголошу, не вікова, а зміна поколінь ментально думаюча. Тому що сьогодні ми всі разом тут є, і ми говоримо про питання, які є глибшими до розуміння, які не ставлять лише в комунікацію робити по одному чи робити по іншому, які навіть не відкривають місто, як тому що кожен має свій Львів. Свого часу одна людина мені відкрила, показала, давай я тобі покажу свій Львів, і поводила мене вузенькими вуличками дуже давно. Мене це все дуже захопило. Цікаві історії, яких я не знав, та, яких навіть, там, можливо, в школі, в університеті не почитаєш. Але насправді цінністю є те, що сьогодні є наш Львів, який відкриває дуже багато зобов'язань. І навіть якщо ми подивимося на не лише на сучасну, загалом на історію Львова, Львів дуже багато інколи страждає. І місто, яке дуже часто випробовують на міцність, випробовують на різні виклики, і вочевидь, і найбільшим і найкращим виходом є, це є цінністю міста, є люди, які в ньому жили, які живуть і які в ньому будуть жити. Тому, повертаючись до думки, яким чином Львів комунікує, яким чином Львів просуває бренд найбільшими брендами міста, це є ці люди, які тут творили, які творять, які будуть творити. І я ще раз наголошую, що важливою цінністю є те, що саме сьогодні ми є тут, і в тому, що історія повертається до міста, і складна історія, яку не завжди можна прочитати і зрозуміти в межах одної цитати, але це історія, яка точно наштовхує і яка точно ставить і акцентує увагу на людині, яка тут жила, творила і буде творити. Дякую. Це вже час завершувати нашу розмову, але я би хотіла, якщо хтось має щось, бажання сказати коротко, не забирати цієї можливості, якщо ви можете підняти руку, а піднімайте. Якщо ні, то це не є завершення. Ми завтра будемо бачитися у філармонії, а буде перформанс «Пісня добра і зла. Східно-західна вулиця». Я бачу одну руку. Тобто... Hello, my name is Christian Davies. I'm related to one of the panel members. I think at least one. Мене звати Крістіан Девіс, і я маю зв'язок до одного з виступаючих, як мінімум. Журналіст з Польщі насправді дуже багато також говорить про ці теми, про те, як треба дивитися на своє минуле, якими воно не було, визнавати його. І бачимо там, що, на жаль, дуже багато чого було досягнуто у світі.
час, але так само ми спостерігаємо певний відхід назад у цих спробах розказати людям про історію, про минулому, про те, як миритися з не дуже приємними чи негативними явищами. Дуже багато людей відкидали такий підхід. Вони соромилися своєї історії, не хотіли визнавати певні речі. І, зрештою, позитивне поворот набрало це явище. І ми говоримо про те, як ми могли би стати учасниками цього процесу, про який ми говоримо, який пов'язує дуже багато людей, членів суспільства, а не роз'єднує їх. Я думаю, що це дуже добре питання і коментар, і я би хотіла запитатися, чи я бачу ще один коментар. І питання, і тоді я попрошу, хто має бажання тут відповісти. Thank you so much for this great event. I'm Isabella Tabarovsky from the Wilson Center. За цей неймовірний захід Ізабела Тваринська з центру Вілсона. І питання моє таке. Я дуже була зворушена, пані Ірино, вашим виступом, зокрема, тому що ваш заклик до людей, які мають усвідомити та прийняти складність свого минулого. Іноді люди вважають, що хтось інший має це зробити, хтось зробить. Звичайно, що є різні рівні пам'яті, є пам'ять державна, колективна, особиста і так далі. Цікаво. Люди, які тут присутні, що вони конкретно роблять для того, щоб подолати оцей виклик, про який ви згадали? На індивідуальному рівні, що ви робите? Я попрошу кожного, якщо має бажання. Починаємо з Іри. And then up. Should I speak Ukrainian? Мені українською чи англійською говорити? Багато років тому, коли я вперше приймала гостей в цьому місті як львів'янка, я почула про своє місто такі запитання, до яких я не була готова. Та історія, якою мене навчили в школі і яку більш-менш засвоїли також з різних джерел, часом андеграундних джерел моїх батьки, була тільки частиною, яка ніяким чином не стикувалася з тими запитаннями або з тими історіями, які привозили з собою люди. І я тоді зрозуміла, що я маю свою професію, ця професія літературознавець. Я вчу студентів, я вчу їх про європейські літератури ХХ століття. І тоді для себе я зробила таку ризиковану річ. Я сказала, чому європейські літератури, про які я їх вчу, обов'язково мають бути десь там, у Франції, в Нідерландах, в Британії, в Польщі. Хай це буде та література, яка якимось чином стосується Львова, яка може бути написана тут, яка може бути якимось чином пов'язана з історіями, які ми проживаємо, або яка може помогти нам, тому що це книжки, які в нас мали би бути написані, але вони не написані, яких нам бракує. І я перебудувала цілий курс, я вивчила кілька поколінь студентів, і я вірю в те, що вони живуть повнішим життям. Вони мають образ Львова, який складний, для них, можливо, дуже тривожний. Але це також образ, який допомагає нам дістати простір досвіду і горизонт очікувань. Це такий образ, який дозволяє нам показати, що у цьому місті перед нами були діти. І ми про цих дітей зараз майже нічого не знаємо. Але це дуже важливе питання. Це питання, яке з багатьох причин українська культура собі теж задавала, тільки в завольований спосіб. У Львові жив поет, який називався Грицько Чубай. Сам він був родом з Волині, але він приїхав сюди вчитися в університеті і тут залишився. В кінці 60-х років він написав дуже дивний вірш. Вірш починався рядками. «Тільки-но збудували місто, а пророк Єремія вже плакав над ним. Плакав над ним, як над давно спорожнілим». Ця алюзія була небезпечна з двох причин. По-перше, він жив в атеїстичному суспільстві. По-друге, він розказував про оплакування порожнього міста в місті, яке було повне людей.
І хоча тоді, в цей час, ці рядки навіть не можна було надрукувати, але про них знали. І такі рядки ставили питання перед сучасниками. І я думаю, що кожен з нас на своєму місці, навіть коли ми вважаємо себе людьми не дуже політичними, не фахівцями з історії, ще якимись там наївними жителями, так? Кожен з нас на своєму місці робить щось або може знайти, що він може зробити, щоб це місто стало ближчим до себе самого, щоб воно набуло тієї повноти розуміння свого власного страждання, і щоб цей досвід, який ми вже маємо за плечима, навіть якщо це не є конкретно наш досвід, можна було якимось чином зупиняти, щоб тривожні дзвінки нас зупиняли швидко, не тоді, коли їх вже не можна відвернути. Щоб дискусії, які зараз тривають в Польщі, коли, як казав пан Дейвіс, ми відчуваємо якби реверс всієї історії докладених зусиль, щоб навіть ці речі, коли ми відчуваємо реверс докладених зусиль, ми знали, що ми робили добрі кроки, ми впевнені в тому, що ми робили, і ми маємо це продовжити далі. Це непроста справа, і вона забирає і час, і зусилля. Але це справа, яка робить нас більше людьми. Дякую. Чи хтось ще? I'm just addressing. Хочу звернутися до питання пана Дейвіса. Так, ми гостро усвідомлюємо те, що ви говорите нам. Кожен людський вчинок має неочікувані наслідки. Ми з власного життя знаємо наслідки, яких ми не сподівалися і не хотіли. Всі знаємо, що є теорія. Деякі з вас знають, що є теорія, що саме винайдення концепції геноциду, терміну геноцид, захист груп спричинило чи посилило відчуття групової ідентичності і дало, породило ширші перспективи, перспективи те, що геноциди далі відбуватимуться. Це одна з великих іроній нашого життя. Мені здається, що цей аргумент не цілком безпідставний. Тобто знаємо, що відкриваючи цю суперечку щодо того, як взаємодіяти з минулим, ми наражаємо себе на такі можливі наслідки. Мені здається, що як для людини ззовні, споза цієї дискусії, я мушу поступитися мешканцям міста і тим, хто належить до цієї громади, вони будуть найкраще розуміти, як це зробити. Але наведу лише два такі, так мовити, дві історії, так, два зразки, які проілюструють і реальність того, про що ви говорите. Так, ці дошки, меморіальні дошки, які ми завтра відкриваємо, згадують про університети, в яких вчилися панове Лаутерпахт та Лемкін, коли вони були молодими студентами, молодими чоловіками. Якщо взяти Рафаела Лемкіна, то Рафаел Лемкін був студентом в університеті Яна Казимира, на правничому факультеті університету Яна Казимира, який тепер став університетом Івана Франка. Що ж написати на дошці? Що написати на дошці, наскільки я розумію, що Рафаел Лемкін був студентом університету Яна Казимира, відкрити дужки Івана Франка, закрити дужки. Чи написати, що Рафаел Лемкін був студентом університету Івана Франка? Що неправда, він не був студентом університету Івана Франка. Тому і були розмови з друзями. Добрі друзі в Україні писати, ти мусиш написати університет Івана Франка, що він був студентом університету Івана Франка. Я скажу, але ж це неправда. Це не точно, це не відповідає дійсності. Чому ви наполягаєте, щоб я це сказав? І відповідь мені сказала, тому що якщо ти напишеш, що він був студентом університету Яна Казимира, ти заохотиш поляків, людей в Польщі, які хочуть повернути собі Львів. Я на це не можу відповісти, тому що це настільки поза межами моїх того, що я очікую почути, чи навіть відчуття якогось розумного там уявлення про те, як люди мислять, що я просто знизую плечима і сказати, знаєте, вам вирішувати, я не... Але друга історія, друга розповідь, другий цей анекдот, так, анекдотична ця розповідь, яка знову піднімається почуття, що іноді найкраще є ворогом доброго, стосується меморіалу, стосується Софія знає історію, яку я вам зараз розповім. Є
один камінь з меморіалу, який записує слова Інки Каца, який в 12-вічному віці бачила, як її мати забрали. Я записав на плівку її слова, які вона її слова були наступні: мою мати забрали українці і німці. Так вона мені сказала, мені. Тому це я написав в книжці. Те, що вона це мені сказала, не означає, що це правда. Хоча мушу визнати, що вона доволі точний звіт мені подала. І я написав це в книжку. І мене тоді попросили. І дуже аплодували. Я дуже схвалюю це, що мене спитали. Кого би я обрав, щоб надіслати слова, щоб покласти на ці меморіальні таблиці? І я вибрав Інку Кац. І нарешті ці слова, які з'явилися на плиті, там написано щось таке, як «Вони забрали мою мати». Так? І я розумію. Я розумію, що це натяк на те, що я казав раніше, що для країни, яка нещодавно здобула незалежність, це надзвичайно чутливі питання, надзвичайно вразливі. Саме тому в Сполученому Королівстві так немає публічного оголошення про участь цієї країни в работоргівлі чи колоніалізмі, так, яке спричинило страждання мільйонів людей по цілому світі. Тому англієць чи француз не може приїхати в Україну і сказати: «Ах, не так, ви мусите робити так і ви мусите писати таке». Це питання, як на мене, для місцевої громади. Мусить вирішити місцева громада з огляду на те, що ви сказали, що якщо ви таке напишете, там, напевно, дуже швидко вандалізують. Тому чи краще бути історично точним і написати конкретні слова, точні слова Інки Кац з одного боку, чи краще трошки згладити, йти маленькими кроками, не те, щоб бути неточним, але не повністю відтворити те, що було сказано. Якщо точне відтворення сказаного розбудить сили, яких ми не хочемо бачити. Тобто різні розумні люди по-різному відповідають на це питання. І саме до цього ми повертаємося, до вашого моменту, який ви підняли. Тобто, але саме тому, що люди, які я довіряю і поважаю у Львові, саме тому, що вони мені сказали, краще зробити так поки що, я не буду їх заперечувати. Це не моя роль. Але ваше питання дуже добре сформульоване. І в мене є певне побоювання, що іноземець, чужинець, який приїжджає сюди і каже, я би дуже хотів побачити дошку, він відкриває, чи він ризикує відкрити скриньку Пандори, випустити якісь інші сили, які матимуть погані наслідки. Тому я дуже добре розумію ваш аргумент. Я трохи прокоментую це, але перш ніж давайте передамо слово професору Дейвісу. Дуже коротко, дуже стисло. Як сказав Філіп, не належиться британцям чи французам повчати представників інших народів, як займатися цими складними проблемами, як вирішувати складні проблеми. А я хотів би лише сказати, що більшість країн Європи мають подібні проблеми. І в Великій Британії одне з найболючіших епізодів, який довго ховали, був оповитий мовчанкою, це була війна між Британією і Ірландією. А приблизно в той самий час, що Львів воював, переживав власний конфлікт із Польщею. І лише декілька років тому, я не пам'ятаю точно коли, може 3-4 роки тому, жахливі події, які відбулися 100 років перед тим, якщо ми досягли зцілення, то принаймні до них звернулися. Про них згадала королева Єлизавета ІІ, яка неймовірним чином поїхала в Дублін вперше.
І вона майже нічого не сказала. Вона мала сукню на собі, сукню, була одягнена в сукню з прекрасного ірландського зеленого кольору. Так, це був еквівалент, якби вона приїхала до Львова в сукні жовто-блакитного кольору, жовто-блакитних кольорів. І цей символічний крок зцілив рани, які гнили майже 100 років. Подібним чином, лише 20 років тому королева Сполученого Королівства зустрілася із президентом Ірландії Мері Робінсон тоді, і ці дві жінки стояли мовчки на тому місці, де загинули десятки тисяч ірландських солдат, як в складі британського війська. І це було також самим ірландцям важко про це пам'ятати. Самим ірландцям було нелегко про це пам'ятати. Тому всі ми боремося, всі ми шукаємо, задаємося питанням, мучимося, як краще вирішити ці проблеми, чи принаймні працювати з цими проблемами, але працювати з ними необхідно. Дякую. Я думаю, що на цьому заключному підсумку є питання, які ми маємо задавати і на які ми маємо шукати відповідь. Я хочу, щоб ми пам'ятали, що є різні справи великі і малі, і ще раз повторити, що за малих справ немає. Ми можемо говорити про те, що нам бракує музею 20-го століття, але навіть момент, коли ми бачимо когось, хто приїжджає і просить зайти до квартири, щоб побачити, де народилися його чи її батьки, чи прадідусь, чи бабуся, це теж може бути цей мікроакт відваги і людяності. І я думаю, що ми мусимо так само можемо думати про спектр наших дій поза політикою національної пам'яті, яка дозволяє нам всім бути акторами і дійовими особами. І, можливо, тоді ми не знаємо, на цьому дуже локальному рівні можуть відбутися зміни, які буде досить складно повернути назад. А відвага, сила і робота, і вразливість, і чутливість. Я думаю, що це якісь такі невеликі кроки, якими можна щось збудувати у місті, але не тільки. Дякую усім, які були на цій панелі, і дякую усім вам, які були у цьому залі. Сподіваюся, що ми побачимося завтра з кимось з вас о 19-й годині у Львівській філармонії. І ми можемо сказати, що майже 600 людей захотіли прийти і послухати розповідь, яку розповість нам Філіпе з іншими виконавцями і акторами. І я думаю, що це так само є знаком, що в місті щось відбувається. Дякую вам. Гарного вечора. Was